Служби порятунку 101 та поліція 102 працюють безперебійно, незалежно від ситуації з відключенням світла. І додзвонитися без проблем, запевняють їхні речниці на Закарпатті Наталія Батир та Анна Дан, адже відносяться до об'єктів критичної інфраструктури. Проте у випадку необхідності забезпечені додатковим резервним живленням – генераторами. Передбачили й додаткові лінії зв'язку. Номери вказані на офіційних сайтах. Щодо виклику швидкої 103, тут теж подбали про альтернативу. Мова про генератори Екофло та Старлінки у всіх підрозділах екстренки краю. Центральна диспетчерська, яка приймає будь-які всі виклики з Закарпатської області, з будь-якого куточку нашої області, на єдиний, скажімо так, портал центральну диспетчерську. Центральна диспетчерська забезпечена альтернативними джерелами як світла, так і мобільного і інтернет-зв'язку. Тобто, навіть у випадку відключення світла, ми маємо альтернативу, тобто генератори і те саме по зв'язку. Анатолій Пшеничний каже, наразі 4 оператори покривають мережу і автоматично переключаються з одного на інший у випадку погіршення зв'язку. В період блекаутів, коли повністю відсутнє світло і відсутній зв'язок, ми отримуємо за допомогою альтернативну, тобто не за там 103-112, до прикладу, тому що можливо взагалі не бути зв'язку, але при екстрених викликах в деяких воно працює, тобто не можна позвонити сестрі, дружині, там дітям, а можна позвонити на екстрені служби 101-102-103. Якщо працює домашній інтернет, варто скористатися додатками екстренки у Вайбері, Телеграм, Ватсап, Сігнал і написати про проблему. За таким методом ми теж надаємо допомогу, викликаємо, вони викликають швидку. І що треба зробити або що треба людині зрозуміти це? Тобто знайти, якщо є домашній інтернет, через додаток, тобто ці додатки написати і описати ситуацію, яка сталася, що людина потребує, через оператора, який знаходиться в Ужгороді, людина прокомуніковує, дізнається від неї те, що їй треба, необхідно, там який населений пункт, що сталося, чи людині яка вид допомоги, екстрена, критичний випадок і так далі. І коли відправляється, то є комунікація, здійснюється через цей додаток. Номер аварійної служби газу 104 також працює безперебійно, запевнила речниця газмережі Україні Ольга Павлова. Подбали про альтернативний зв'язок зі споживачами і у Закарпатті Обленерго. У разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з електропостачанням, а також для з'ясування інформації будь-якого характеру, що стосується електропостачання, споживачам слід звертатися за номером кол-центру, який працює за номером 0800 50 16 20. Номер працює цілодобово, без вихідних, він безкоштовний, багатоканальний, але споживачів у Закарпатській області понад 400 тисяч. І навіть якщо 1% буде телефонувати, то це все одно буде велике навантаження. І забезпечити навіть там роботу 400 працівників кол-центру – це надзвичайно важко і нереально. Тому Закарпаття Обленерго розробили і запровадили кілька альтернативних сервісів для споживачів, каже Наталія Петерварій. Хочу звернути увагу споживачів, що зараз по всій Україні створюється дуже багато фейкових сайтів, різноманітних сервісів, сторінок, каналів у різних соціальних мережах, які популяризують таку інформацію і накручують собі відвідування. Ця інформація часто не відповідає дійсності, вводить в оману, через це ми отримуємо дуже багато дзвінків додатково, тому ми дуже просимо звертатися в першу чергу перевіряти інформацію, в першу чергу, на офіційному сайті Закарпаття Обленерго. Він називається «Закарпат Енерджі». Також доступна інформація у реальному часі та можливість зворотнього зв'язку на офіційних сторінках Facebook, Telegram, Viber. Якщо додзвонитися до кол-центру не змогли, каже речниця Закарпаття Обленерго, а інтернет є, варто зайти на сайт. Ми заходимо в Закарпат Енерджі. По годині включення-відключення електроенергії – або перерви в електропостачанні. Ми заходимо в перерви в електропостачанні. Тут є ось погодинні. Ми заходимо в них і ми бачимо графік, черги, коли що включають і відключають. Повертаємось до іншого меню. Інші перерви в електропостачанні. Тут ми маємо планові роботи, аварійні перерви. Наприклад, заходимо в аварійні. Відкриваємо. Ще один новий сервіс так і називається «Відсутня електроенергія. Дізнатися причину на цей час», який миттєво допоможе розібратися у ситуації.